Так, друзі, всім привіт! Я на копі. Вже півгодинки. У таких чигарничках. У мене є знахідка. Дуже така непогана. Що це в нас? Це в нас. Зараз подивимося. Це в нас пломба. Така цікава пломба. Надписи 120 чи 182. Якісь. Так, цікаво. Зараз фотографую, покажу. Перша знахідка. Так, друзі, є в мене для вас гарний сигнальчик. Слухайте. 78. 78. Десь під пеньком може бути і мідний поясок. Може бути щось, що завгодно. І монета. Я біля дороги. Щось мале. А це лезвіє. Отак воно звучить, лезвіє. Да, обережно треба в рукавицях. Так, друзі. Фотопастка. Є. Працює чи ні? Вона вже не відповідала. Але ще працює. Добре, подивимось зараз. Дивимось, чи з'їли м'ясо. З'їли, я тут розкидував м'ясо. Подивимось, хто з'їв. Хе, цікаво. Друзі, поки там перекидається інформація, я поп'ю кави з бутербродом і з цукеркою. Хто обідає, всім смачного. Так, друзі, пообідав сам, покорми звірів. У мене тут такі от суповий набір. У мене буде три фотопастки, тому я розділю на три. Так, тут є. Ще перекидується інформація. 8 батареїк. Так, тут у нас що? 36%. Так, другу фотопастку перезарядив, не показував, там пару кадрів є. Так, йдемо до лисячої нори, яку був знайшов раніше, і там встановимо третю фотопастку. По дорозі шукаємо, дивіться, які місця гарні. Шукаємо. Друзі, просто апокаліпсис, дивіться. Кабани, що понаривали. Це капець. Весь участок лісу такий.
Да, тут фотопастка би показала би гарні кадри. Ладно, шукаємо. Друзі, дивіться. Сліди є. Нора раз. Вихід два, три, чотири і п'ять. Це кабани, а це лисича. Лисичка. Оце головний вихід. Може ще там. Де поставити фотопастку, поки не знаю. Але треба ставити. Так. Цікаво. Зараз розкидаю їжу. Оп. Оп. Так. Так. Ще кусочок. Оп. Все є. Зараз десь буду ставити фотопастку. Так, друзі, ось встановив фотопастку. Там прикормив. Будемо мати надію, що лисиця нам попадеться. А може там і маленький є. А ми підемо. Шукаємо далі. Ось так, поставив точку і вернувся сюди. Поставив точку, коли знайшов цю нору. Дивіться, який дуб. Хочу під ним походити. Пляшка. Гілка зламалась. Не так давно. О! Пробка. Копати не треба. Ось така мисливська куля. Не знаю на кого. На кабана. Так, друзі, ще одна знахідка. Це у нас конина. Така звичайна. Дивіться, які металюги знайшов. Така. І якась задвіжка. Чи що це? Чи порох якийсь. Метал такий гарний. Але метал зараз нічого не коштує. Гривня кіло. Що сенсу нема. От лісники працювали. Але це метал більш старіший. Шукаємо. 23. Може якась совєтіна. Десь тут. Ні. Якийсь шмурдяк. Ну ладно. Так, здається мені розсипуха, дивіться. Одна, друга, третя, четверта. Чотири монетки. 40 копійок. Дивимось. Ох! Це бонус. Ще 25. Все.
такая сцепуха. Так, друзі, біля дороги вже знову відкупав по 10 копійок. І тут поруч було 10 копійок, ще один такий схожий сигнал, але ні. Вже копійка радянська. Вісімдесят дев'ятий. Берем. Ще одна знахідка поруч. Такий радянський гудзик. Шмурдяк. В цьому все. Покупав. Із знахідок практично нічого нема. Пломба цікава і тканінка. Все. На цьому все. До нових відео. Всім нам перемоги.